може бути. Геніально! Сенсація! А ви знали? Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас. Друзі, сьогодні у нас така дуже цікава новина для усіх, хто переживає за нашу екологію, за твариночок, які помирають, і там, знаєш, дуже часто є види, кожного дня знищуються якісь види тварин, рослин і так далі. А сьогодні що зробили люди, щоб зберегти гібонів? І отже, ця новина саме для вас, саме зараз. А, друзі, учені побудували мотузкові мости, аби вберегти цих гібонів. Вони будуть допомагати рідкісним хайнанційським гібонам впоратись з наслідками стихійного лиха, що зруйнувало ділянку їх рідного лісу. Замість того, щоб з ризиком для здоров'я і життя стрибати через утворену прогалину, друзі, примати почали використовувати троси, які спеціально для них встановили фахівці з охорони природи. Як наголошується в інформації взагалі в цій статті, конструкція продовжить полегшувати життя гібонам, поки пошкоджений фрагмент лісу не відновиться. Уявляєш, я не думав. Я думав, що вони просто, знаєш, зможуть перейти в інший ліс і все, а вони навіть не можуть покинути свою територію. 100%. Щоб заподіяти шкоду мешканцям тропічного лісу, не обов'язково було повністю вирубувати. Досить прокласти по ньому широку просіку або побудувати дорогу. І це вже жах для тваринок. Для тварин, які живуть в кронах дерев і не спускаються на землю, така перешкода стає практично непереборною. В результаті частина рідного лісу виявилася для від них відсічена, що зменшує доступне середовище проживання і харчування, та негативно позначається на генетичному здоров'ї популяції. Навіть популяція зменшується через те, що, в принципі, логічно, менше території. Та й взагалі я б за те, що, наприклад, всіляких там мавп, там різних приматів, аби їх відокремлювати від людей, тому що дуже часто така є. Бачили, можливо, ці відео, де мавпи нападають на людей, у яких є їжа, прям цілими стаями, там по 10, там, і вони не в своєму ареалі. Вони просто, знаєш, там, я дивлюсь, на цеглі, які сидять, там, ну, тобто, не до того призвичайились. Так. Друзі, ну і кращий спосіб виправити завдану шкоду – це залатати дірку в лісі, відновивши його пошкоджену ділянку. На жаль, дерева ростуть повільно, так що процес займає декілька років, а в деяких випадках позбутися від бар'єру, наприклад, дороги, просто неможливо. Тому фахівці і от придумали альтернативу – мотузкові або дерев'яні мости, які з'єднують крони. Тобто це настільки, ну, тобто висота дуже-дуже висока, і ми розуміємо, що люди по цим мотузкам точно не лазять, тому вони себе відчувають більш-менш там безпечно. У спробі захистити рідкісний вид мав від рами навіть загибелі, вчені і його колеги ще в грудні 2015 року натягнули над яром дві пари тросів, що з'єднують крони дерев по різні його сторони. Фахівці сподівалися, що гібони почнуть використовувати їх в якості мостів, так, щоб їм більш не знадобилося здійснювати небезпечні стрибки. Щоб оцінити ефективність конструкції, поруч розмістили фотопастки, здатні фіксувати активність приматів. І ось що відбулося. Да, гібонам знадобилося досить багато часу, щоб звикнути до мотузкових мостів. Ну, логічно, це неприродно. Лише на 176-й день після установки конструкції камери зафіксували, як мавпи перебираються по трасах з однієї частини лісу в іншу. Там, де дикі тварини давно співіснують з людьми, вони зазвичай швидше освоюються з штучними мостами. Так ось, і після цього група стала використовувати мости все частіше. Наприклад, в серпні, листопаді 18-го, січні, лютому 19-го було зафіксовано 48 випадків переходу. Клас, тваринки зрозуміли, що це для них не пастка якась, знаєш, там не капкан, а що це дійсно для їхньої користі. В цілому мостами користувалися всі особини групи, за винятком єдиного дорослого самця. Він повністю ігнорував конструкцію і продовжував перестрибувати яр. Він просто сам міг. Причому найбільше троси полюбилися самкам та дитинчатам, які, а великі молоді особини переходили ними рідше. Прикольно, ну, бачиш? Це, вони, знаєш, такі горді, як і люди. Типу, ми самі можемо тут перестрибнути. Це, знаєш, це от якийсь такий старий дід, який не хоче, знаєш, до всього нового звикати. 100%. Мені здається, він главарі в їхній банді. Так, да, так і є, я впевнений, так і є. І от вони такі, ні, я завжди буду таким, яким був на початку. Друзі, отакі у нас позитивні новини. Ми в цій рубриці хочемо якомога більше радості і всіляких класних речей вам розповідати, щоб не тільки про щось погане говорити з вами. Тому хочемо вас підбадьорити, якщо у вас є можливість зберегти природу. Я чув купа історій,
як люди самостійно висаджують просто десятки, сотні дерев для того, щоб відновити якісь там, не знаю, якийсь там реально ліс там чи ще щось. Робіть це, займайтесь такими крутими речами і розповідайте нам також, ми обов'язково ними поділимось в радіо. На радіо «Голос Надії» в нашому етері і будемо завжди вам раді. Давай ще раз скажемо про те, що, друзі, у вас є чудова можливість. Ми вже це впроваджували ще на минулого тижня. Зараз, зранку, ти вже встиг поснідати? Я ще не снідав. Я також, ще ні. І ми зараз хочемо вас закликати, щоб ви снідали і фоткали свої сніданочки, виставляли в історію і відмічали нашу сторінку радіо, radio.hop. І тоді ми будемо проводити розіграш. Вже є декілька людей, які прийняли участь в цьому. Ми сьогодні їх якраз розіграємо. Друзі, подарунок – це неймовірно крута матова чорна чашка від нашого радіо та, не знаю, там пакетика і в чому вимірюється, та гран Нола, щоб ваші сніданки були корисними та класними. Тому ваше завдання – сфоткати сніданок, просто відмітити і виставивши в історію radio.hop. Але дивіться, щоб силочка була активна, можете ще нас дімо відмітити, ми свої там вам цей нік скажемо. І просто це все, ми будемо рахувати вас і розігрувати подарунок для вас. Голосом надії. Радіо «Голос надії».